22 січня Україна відзначає День Соборності. Це свято об'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, яке урочисто оголошено 22 січня 1919 року на Софійському майдані в Києві. Про перебіг тих подій у Києві залишили свої свідчення очевидці, на яких посилається у своїй книзі «На схилку віку» письменник Левко Лукасевич. Стоїть морозний день, дерева вкриті інеєм. З самого ранку місто має святковий вигляд. Скрізь національні прапори і транспаранти. На балконах будинків розвішено килими й полотна з яскравими українськими малюнками. Особливо гарно задекорована Софійську площу та сусідні вулиці. З-поміж них вирізняються будинок, де міститься центральна контора телеграфу та дім Київського губернського земства. Тут на балконах портрети і погруддя Тараса Шевченка, перебрані національними стрічками, і також прапори. На Тріумфальній арці при вході з Володимирської вулиці до Софійської площі старовинні герби Східної України і Галичини. По всьому Майдані на стовпах герби чи не всіх українських губерній і плакати. Об 11 ранку під звуки музики почали йти сюди українські піхотні частини, артилерія та самострільні команди, котрі стали шпалерами з усіх чотирьох боків площі. За військовими рушили люди. Зібралася велика кількість народу, заповнила всю площу і сусідні вулиці. Чимало з присутніх зібралися на дерева, щоб звідти краще побачити дійство. Розміщенням делегацій по місцях та всім церемоніалом свята завідував артист Микола Садовський. Незабаром поперед війська стали нові шеренги учнів, котрі в супроводі вчителів прийшли з національними прапорами і плакатами. Численних делегацій, що прибули на урочистості, першими з'явились службовці залізниці великим транспарантом, на якому було написано «Слава українським героям». Опісля надійшли делегації від міністерств та інших установ, були хресні ходи з усіх київських церков. Духовенство зібралось у Софійському соборі на службу Божу. Її правив єпископ Черкаський Назарій. На Майдані стає деталі тісніше. Займають свої місця члени Галицької делегації, урядовці з головою Ради міністрів Володимиром Чехівським, делегати Трудового конгресу, представники Національного союзу, найвищі цивільні та військові достойники, закордонні дипломати. О 12-ті під урочисті звуки дзвонів з Мазепинської дзвіниці, інших церков та гук гармат з Печерська і Софійського собору виходить на площу і стає навколо збудованого та аналою духовенства з хороглами. У церковній процесії архієпіскоп Катеринославський Агапіт і єпископи Мінський Георгій, Вінницький Амбросій, Черкаський Назарій, Канівський Василь, Уманський Дмитрій. У тиші, що запала на якусь хвилину, здалеку почулися поклики «Слава!» на честь членів директорії, котрі під'їжджали на автомобілях. Військовий оркестр грає національний гімн. Настає найурочистіший момент свят. Акт соборності розпочав своїм привітанням представник Української національної ради, голова Галицької делегації Лев Бачинський. А Лонгін Сегельський зачитав заяву президії Української національної ради і Державного секретаріату про волю ЗУНР об'єднатися в одну українську соборну державу. Цю заяву всі учасники сприйняли довготривалими оплесками. Промовляв голова директорії Володимир Вениченко, а професор Федір Швець виголосив текст «Універсалу соборності». Після цього архієпіскоп Агапіт відслужив з духовенством молебен у намірах українського народу і української держави. Відбувся військовий парад Галицького легіону сечових стрільців, яким командував полковник Євген Коновалець. Наступного дня почав роботу трудовий конгрес. Першим на порядку денному було прийняття акта соборності, і на знак цілковитої згоди депутати повставали з місць, аплодуючи. В українській мові соборність означає всеєдність, цілісність, неподільність. Бібліотека імені Павла Тичини вітає вас з Днем Соборності України. Тож нехай цей урочистий день утвердить нас у єдності та патріотизмі, додасть кожному наснаги працювати задля блага нашої країни та добробуту наших людей. Міцного здоров'я, миру, злагоді кожної родини. Слава Україні!